Бахмутський сіверський напрямок відвідав Олександр Сирський, генерал-полковник, командувач сухопутних військ. Поспілкувався там із командувачами цих напрямків, оскільки ситуація надзвичайно напружена, власне, так і описує генерал-полковник Сирський. Вкрай інтенсивна обстановка, яка характеризується інтенсивним застосуванням противником вогню артилерії, мінометів, ударних дронів і веденням штурмових дій. Отже, заслухав звіти командирів, прийняли ефективні рішення про оборону і усунення проблемних питань у цьому районі. Тим часом ворог пре на Білогорівку, штурмові загони якраз зетівців, шторм зет колишніх кримінальників, рухаються на це село. І тут тримає оборону у Білогорівці 81-ша аеромобільна бригада. Витримують тут оборонці цього району і бомбардування дуже рясні російської авіації, і стримують піхотні штурми. Ворог намагається забігти буквально в Білогорівку і там закріпитися. Завдяки героїзму, самовідданості наших військових, росіянам це не вдається зробити. Однак ситуація дійсно дуже напружена по Білогорівці. І непроста вона також в районі Виїмки, Веселого і Спірного, де продовжують росіяни вперто лізти по цій ділянці. Якраз в район Виїмки, от північніше, вони намагаються сюди рухатися. Тут їх теж стримують наші військові. Тобто це дві проблемні тут ділянки. По Бахмуту зараз найбільш такі активні штурмові дії ворога, як повідомляють, відбуваються південніше Іванівського. Ця сіра зона, яка тут з'явилася, це результат вимушеного відходу наших військових із цього району. Якраз південніше траси, південніше Іванівського. Ми можемо це і на таймер так само побачити. От вчорашня ситуація, ближче були позначені українські позиції, зараз довелося відійти трохи на південь, якраз ближче до Кліщівки, стягнутися в районі цієї висоти біля Кліщівки, якраз ці бої відбуваються. І відповідно по самій Кліщівці, Андріївці немає змін, але по Іванівському бачимо, що просування ворога, або ж принаймні збільшення сірої зони, воно дуже і дуже помітне. Це кілька сотень метрів по карті. Тому біля Бахмута так само ситуація непроста, і Сирський не випадково їздив і туди. По Авдіївці у нас відбуваються зараз головні події на південь від Авдіївки. Якщо раніше ми приділяли багато уваги Степовому, Бердичам, Коксохіму, то й зараз ці ділянки безумовно важливі. Там штурми росіян не припинилися, але зміна, яка привертає увагу оглядачів за останні дні, це вривання росіян на вулиці Соборну і прилеглі до неї на півдні в якраз Авдіївки. Тут залишається сіра зона, тобто росіяни тут не закріпилися. Однак за останні дні їм вдалося пройти район цього кафе «Царська охота» і якраз зайти на південній вулиці Авдіївки. Це результат якраз їхніх штурмів за останній тиждень фактично. Тобто ми бачимо, як змінювалася ситуація за дні, напевно, 4 доби. От відтоді закріпитися росіянам от якраз в районі цих вулиць Соборної і двох сусідніх не вдалося, але вони продовжують намагатися це зробити. Як описують автори Діпстейту, це доволі дивна тактика росіян. Тривають дивні події на південних околицях Авдіївки, пишуть автори Діпстейту. Чимало дій ворога не піддаються логічному поясненню. Зеніт, позицію Зеніт ворог не захоплював, тому за той фланг поки що можна бути спокійним. Зараз же важливо, аби росіянам не дали закріпитися у приватному секторі. Ворог продовжує також натиск на Первомайське, де має частковий успіх. Отже, зараз йде боротьба за ось цей приватний сектор, за ось ці три вулиці на півдні Авдіївки. Ну і наразі виглядає так, що росіяни діють доволі спонтанно і хаотично там, і намагаються там зараз закріпитися тими силами, які у них є. По Первомайському ми бачимо, що суттєво тут карта не змінилася, однак про певний успіх росіян бачимо Діпстейт, принаймні на словах, текстом супровідним пишуть. Ну і по Мар'їнці так само.
точаться бої в районі Георгіївки. Тут ворог також мав певне просування в районі ферми на північ від Мар'їнки. Зараз ми побачимо цю зміну. Отже, тут, власне, ось ця ферма, вона позначена тут навіть на карті. Ми бачимо об'єкти, які тут розташовані. І от зовсім уже окупували територію цього розбитого фермерського господарства росіяни. Просування на ділянці завширшки 470 метрів на глибину до 300 метрів відбулося з боку ворога, і також поруч тут точаться бої у східній частині Георгіївки в районі вулиці Жовтневої на підходах до села Георгіївка зі сходу. Отже, це те, що Донеччини стосується. По інших ділянках коротко пройдемося. У нас в районі якраз Роботиного точаться бої і біля Вербового, і біля Роботиного, однак без суттєвих змін. Деякі оглядачі акцентують увагу на тому, що на захід від Роботиного нібито осінтери, тобто відкриті джерела, дані з дронів, відео вказують на певні успіхи українських військ просування, але вони мають локальний характер, тобто тут тривають зустрічні бої за певні позиції, які переходять з рук у руки. А по Кринках, по південному берегу Херсонщини у нас, власне кажучи, ситуація така, що ворог дуже активно теж сьогодні пробував штурмувати, теж про це пише Осман на телеграм-каналі, говорить снайпер, і пише, що зранку росіяни активізувалися і більше, ніж зазвичай. Пробують лізти, хлопці по них відпрацьовують касетами. Так само успіху ці просування ворога не мали. Вчора ми також розповідали про випадки саботажу і відмови росіян від таких штурмів. Ну і наприкінці обговоримо також історію із плануванням російського нападу на Європу, як це бачать у самій Європі, скажімо так. Принаймні, після видання Bild, про це вже пише і інше видання, британське Daily Mail, вони вийшли з такою картою, зі стрілками і покроково розписали, як Росія буде атакувати Європу в 44-му році, якщо Росія проіснує, звичайно, до такого року і збереже свій наступальний агресивний потенціал, то, відповідно, на думку якраз британських журналістів і експертів, з якими вони поспілкувалися, а серед них, зокрема, і генерал Бен Ходжес, колишній командувач американських військ у Європі. І от, власне, Ходжес та інші співрозмовники фахові поділилися своїми міркуваннями, своїм баченням, як Росія може організувати подібну масштабну агресивну кампанію. Отже, спочатку, на думку, власне, авторів цієї публікації, підуть кібератаки і розхитування внутрішньої ситуації в багатьох країнах Європи, тобто загрози цифрової і безпеці будуть створені і реалізовані Росією. Потім Росія може задіяти сотні далекобійних ракет, обстрілюючи Париж, Берлін, Лондон та інші столиці і міста Європи. Після удару можуть потрапити аеропорти, морські бази, логістичні центри. А згодом почнеться наземна операція в районі Балтії і Сувальського коридору, межа Литви, Польщі, Білорусі. От там, власне, на цьому стику росіяни із Калінінграда можуть поперти і через цей коридор із Білорусі, і морський флот Росії спробує взяти під контроль Арктику за допомогою ракет Північного Атлантику. Ну, на що здатен російський флот, ми вже розуміємо, хоча і знаємо, що є Тихоокеанський флот, там у них Балтійський і так далі, Північний, який трохи більш боєздатний, ніж Чорноморський, однак, ну, порівняно з флотом, наприклад, Сполучених Штатів, це все анекдот суцільний, абсолютно. Ну, але, власне, такі якісь сценарії розглядають в аналітичних центрах, бачимо, і в медіа західних, і вже сприймають Росію як таку серйозну загрозу на багато років вперед, що для нас є абсолютно позитивною зміною. У цьому випадку такі публікації грають нам на користь. Це означає, що до російської загрози можуть і переформатовувати європейські оборонні бюджети тепер на багато років вперед, і справді розглядати Росію в стратегії НАТО, в стратегії оборонні різних країн Європи і Заходу як реальну загрозу. Причому бачимо, що вона має далекосяжний такий характер і природу, ця загроза, на десятки років вперед. Тому тут Україну розглядають західні країни як щит, захист і як свого союзника у цьому сенсі. Тому нехай таких публікацій буде побільше, наскільки б вони фантазійними не були і, можливо, на нашу думку, відірваними від реальності, але добре, що вони з'являються.